В Україні стартувала благодійна акція зі здачі крові для лікування людей, постраждалих у ДТП. На дорогах щороку гине близько 1,2 мільйони осіб. Частина з них могли б залишитися живими, якби їх вчасно забезпечили донорською кров'ю. Наші журналісти навідалися до столичного медичного центру, аби дізнатися у лікарів, чи є дефіцит крові у Києві. Чувствуется легкая, скажем, прохлада, можно сказать, на руке. А так вот, никаких болей, ничего вообще. То есть все легко, просто спокойно. Богдану 21 рік. Каже, прийшов у центр крові, бо у соцмережі випадково побачив новину про старт акції допомоги постраждалим в ДТП. Хлопець і сам не знав, що він справжня знахідка для лікарів. У нього найрідкісніша група, 4-та з негативним резус-фактором. Таких, як Богдан, всього 1% населення землі. Это, скажем, минимум, который я могу сделать, с учетом, что у меня самая редкая, в принципе, в природе группа крови. Я думаю, я помогу минимум 1, а то й 2 людям. Хлопець зізнається, жалкує, що не наважився приходити сюди раніше. Зараз дана ним кров рятуватиме і постраждалих в ДТП, і наших захисників. Ребята, в принципе, за нас воюют, и я должен максимально, чем могу, им помогать. Сейчас такое время, как бы грустно это не было, но кровь нужна. Вот, то есть, это, можно сказать, долг каждого, кто может это сделать. Столичний центр забезпечує кров'ю понад 1000 державних та приватних медзакладів. Бажаючи стати донорами приходять щодня, та от не всі можуть це зробити. Є конкретні протипоказання. Це вірус імунодефіциту людини, це сифіліс, вірусні гепатити Б і С. Крім того, якщо людина перенесла якісь нещодавно травми операції, теж іде відсторонення на певний час. Якщо є у людини якась онкопатологія, звичайно, це є абсолютним протипоказом. Перед тим, як сісти в донорське крісло, відвідувачів пригощають чаєм, цукром та печивом. Але це не комплімент від закладу, а швидше піклування про безпеку людей. Адже здавати кров на порожній шлунок не лише шкідливо, а навіть небезпечно. Вже на дворі біля виходу ми зустріли Катерину. Виявляється, вона наша колега-медійниця. Незважаючи на свої молоді роки, дівчина вже справжній донор-ветеран. Я у 18 років, коли навчалась в інституті, був день донора, і тоді я перший раз здала, все пройшло нормально, і далі я так раз на рік, раз на 2 роки десь якісь оголошення бачила про акції, про дні донора. А з 2020 року я стала активним донором і намагаюсь по 4 рази на рік. Медики заспокоюють, запасів усіх груп та резус-факторів достатньо. Та з початком агресивного вторгнення Росії потреби у крові зросли в рази. Відтак зараз донорські центри працюють фактично цілодобово. Олександр Храпач, телеканал «Київ».